пане Дмитре, але нам вказують тут всередині країни, що нам дивитися, від чого ми маємо відмовитися, яку інформацію нам дивитися. Ну, українці самі знають і розуміють прекрасно, тим більше в нас є Збройні Сили, які, в принципі, вже за ці третій рік повномасштабного вторгнення всі прекрасно зрозуміли, що є фейковою інформацією і як цю фейкову інформацію відрізнити від дійсності певної і як оперувати тими чи іншими джерелами. От є в нас така платформа Telegram. От я бачу, що вона дуже сильно дістала представників влади. Так не користуйтеся нею. У вас, у кожного з вас є в Телеграмі ваше представництво. Навіть президент має свій Телеграм. Кожен політик сьогодні має Телеграм. Або дайте альтернативу і самі відмовляйтеся і переходьте на інші ресурси. Ну, це зайвий прояв такого лицемірства цієї зеленої команди. Я нагадаю, що ще 5 років тому знімав ролики, в нас був такий проект «Зералаш», про те, якими там чемпіонами світу з лицемірства вони були. Вони проголошували, що вони майстри спорту по боротьбі там з коронавірусом, а насправді Україна останньою там в Європі чи майже останньою в світі отримувала відповідні вакцини, причому зовсім не того, не тієї якості, які отримували всі європейські країни. Ну, вони боролися там з якимись ліпецькими фабриками, які були зачинені ще в 15-му році, а самі до 19-го року отримували мільйонні бюджети з Російського міністерства культури на зйомку пропагандистських фільмів, з головній ролі, в яких у Зеленського знімався Машков, який сьогодні є головною довіреною особою Путіна і ходить отримувати до Центральної комісії навіть його посвідчення. Так само там вони відкрили повністю всі двері для цих казино онлайн чи там офлайн, а тепер починають з ними боротися. Ну, тобто, ну, така прояв такого там лицемірства, неузгодженості, ну, він сягає якихось там рекордного якогось рівня. Да? Так само і з Телеграмом. Чому ви тоді так активно просуваєте в себе? Там, і нагадаю, що в цих навіть зйомках цього 95-го кварталу новорічних, да, які вони активно там піарили і транслювали по цьому єдиному телемарафону, але ж там весь час вони просували свої телеграм-канали, ну, які підконтрольні банкові, якісь там Ваньок, якийсь там, як він там правильно називається, Миколаївський Ваньок, весь час про нього там згадували. Чому вони просували? Два мільйони підписників. Ну так, чому ви просуваєте якісь, знову ж таки, це ж не фізична якась охорона, цей Ваньок. Цей Ваньок. І знову таки, ти представників трохи запрошують до себе на прес-конференції і на якісь там брифінги в адміністрацію президента. Тобто, якщо ви, у вас є сумніви стосовно анонімних каналів, то чому ж ви самі їх просуваєте і піарите їх, ну, в новорічну ніч? Я, до речі, ось Ольга Герасим'юк, голова Нацради нинішня, вона, от я з нею в цьому плані погоджуюсь, вона правильну тезу сказала стосовно того, що державні органи влади мають відмовитися від Телеграму. Ви так відмовтеся, люди самі підуть. Так. Тому що ви всю офіційну інформацію тримаєте в Телеграмі, а потім розповідаєте, що Телеграм – це зло. Ну, слухайте. Ну, абсолютно. Є все ж таки більш-менш там цивілізовані сьогодні Фейсбук, там, ну, умовно можна визнати там Інстаграм тим, який там більш-менш підходящий. Є WhatsApp, є Viber, будь ласка, можна меседжів. Да, є WhatsApp, який все ж таки контролюється відповідними там структурами більш-менш надійно. Зараз сумніви стосовно Твіттеру, да, тому що після того, як його перекупив Ілон Маск, то знизились відповідні там норми контролю за контентом, і сам Маск долучається до таких інформаційних операцій на користь Росії. Нагадаю, ці останні його заяви про те, що там Путін не зупиниться і що треба домовлятися з Путіним, вони відбулись після його там після того, як він відвідав Китай і там захищав Китай свої інтереси, і хтось там навіть припустив, що хтось там йому, можливо, з росіян, російського там цього кремлівського кримінального угрупування погрожує чимось, да, його інтересам, чи може шантажують його якось, як іншими словами, іншим можна якимось речами виправдати його таку поведінку. Ну і саме цікаво, от ще один момент, на який я би звернув увагу.
От буквально декілька днів тому ми побачили це шикарне відео, як митрополиту Павлу, Лебідю, Паші Мерседесу знімають браслет. Ось буквально напередодні Служба безпеки України проводить обшуки митрополита УПЦ МП Запорізького Мелітопольського Луки в миру Андрій Коваленко. Його було зафіксовано в поширенні російської пропаганди. А що, вже можна вірити Мерседесу, що він нікуди не втіче? То зніміть, то тоді випустіть Романа Червінського в такому випадку. Ні, так в тому ж справа, людина, яка має такі величезні заслуги перед державою, і сьогодні його неоціненна була б роль в тому, щоб знешкодити російську тут агентуру всередині України, вичищати ці агіви конюшні. Так його тримають за ґратами, його колишній там начальник, очільник генерал Бурба ходить на засідання судові, та на яких я теж часто долучаюсь, замість того, щоб займатися контррозвідувальними операціями ефективними. А людина, яка роками тут викликала сюди цей русський мір і раділа тому, що там, як вони стверджували, що звільняють від якихось там укранацистів там в південній області України, і після цього, після таких відвертих абсолютно заяв, його звільняють від відповідальності, не звільняють від відповідальності, але практично від останні там якісь обмежуючі заходи скасовують. Я свого часу доводилось мені навіть долучати своїх помічників. Ну, так сталося, що я там більше тисячі провів якихось урочистостей, банкетів там різного рівня, від там державних до приватних, і дуже часто я дізнавався в останній там буквально момент перед своїм початком застілля, що там почесним гостем буде цей настоятель Павло з Лаври. І в мене одразу ж це викликало таку, ну, несприйняття відразу, і мені доводилось терміново запрошувати своїх колег для того, щоб там піднести йому мікрофон. Я отримувався, ну, в мене багато таких було випадків, коли я дізнавався в останній момент, що там Азаров чи там Нікно, чи будь пом'януто той самий Янукович з'являвся на застіллях, і там чи колишній цей мер, наш космонавт Черновецький. І я зазвичай, коли маю представити гостя, я ж маю щось про нього добре сказати, якимось там тихим незлим словом про нього щось сказати на застіллі. А тут я не можу нічого гарного про цю людину вимовити. І тому мені доводилось залучати своїх помічників для того, щоб вони там піднесли мікрофон і сказали хоч пару слів, представили цього гостя. А сьогодні не тільки ж йдеться про одного настоятеля цього Павла. В нас, на жаль, Російська Православна Церква не втратила свої позиції, свій вплив після того, як виключили російські тут телеканали, після того, як там заборонили російську партію, це російські проросійські партії, це головний сьогодні чинник впливу. Я якось вже згадував, що тут, ну, така відома бабка-знахарка під Києвом, я возив туди своїх родичів, ну, вона є така стоправ, і в неї величезна черга там сидить, людей чекають, і на всю потужність там через інтернет це православне радіо російське вещає, де той колишній випускник знову нашого цього військового інституту, кафедри спецпропаганди, такий протеєрей Андрій Ткачов. Чули про нього, да, такого? Так, так. Діосний, він же навчався на нашому якраз факультеті спецпропаганди в Москві. Ну, ФСБшник в погонах. Тобто, і вони транслюють його проповіді, да, і сидить вся ця паства слухає, і тут заходить якийсь чолов'яга, якийсь там батюшка, дякон, і наголосно каже, так, ти ж там, ну, умовно кажучи, там Марфа, ти ж пам'ятаєш, що ти післязавтра маєш там привезти під мури Лаврські, там твоя сотня має бути завтра, післязавтра. Тобто вони всіма можливими інструментами впливу користувалися, і на це виділялися, знову ж таки, там, ну, мільярдні суми на промивку нашої свідомості. Нагадаю, що знову ж таки за цією концепцією гібридної війни величезні там увага приділялася так званій консентальній війні, то війні, тобто війна за свідомість. Тобто треба було за допомогою таких інструментів, як той самий серіал «Свати», розмити нашу ідентичність, щоб люди, ну, подивилися цей серіал, що там вони начебто живуть в якомусь там умовному одному державному утворенні, в них одні, ну, це російська ця родина такого світача русської культури, професора, академіка Ковальова, який тягне за собою цього бідлуватого, такого туповатого українця Будька, да, що відкриває йому велич російської культури, великої російської цивілізації. Ну, тобто ось на ці, в тому числі через Російську Православну Церкву,
теж здійснювався цей вплив для того, щоб переконати, що всі ми тут паства однієї церкви, всі належимо до одного. Я пам'ятаю цей ролик Зеленського про те, що нічого там такого в цьому серіалі немає. Це серіал про життя. Так, це серіал про життя, про наше буденне українське життя, яке нав'язувалося, наративи якого і картина якого нав'язувалася нам з Росії. Ну і свого часу саме мої однокашники підсадили Зеленського на той гачок фінансування цього серіалу, коли виділяли 10 мільйонів доларів на там, ну скільки там, 20-30 серій. Ну я як сам продюсер, який з нашим там золотим гусаком свого часу виготовляв телесеріальний продукт, я розумію, наскільки витрати тут скромні, якщо тим більше все знімається в одній локації, 6 там акторів, ну і звідки такі величезні видатки на зйомку цього серіалу. А це відбулося після того, як Зеленський так промовисто падав на коліна в своєму цьому зверненні до Путіна на концерті цієї зірки КВН трьох поколінь, коли він каже: я вращаюсь чоловіка, від якого все залежить в цій країні. Владимир Владимирович, заберіть мене відсюди, з цієї нещасної України, хоч за борги, за газ. Ну, тут мені тоді мої однокашники тоді подзвонили і казали: от тепер цьому парню карта і попрет. Ну і так воно і відбулось. Да. Почали ж звалюватись на нього через там моїх однокашників тут і інших моїх добрих знайомих, так скажемо, в лапках з десятки мільйонів доларів, коли цей Гео Лерос випадав себе на своєму YouTube каналі зізнання колишнього партнера цього головного їхнього офшорного махінатора Баканова, який потім став тут головою СБУ. Як Баканов тут бігав по Києву з валізами повними, ну, з спортивними сумками повними цих сотень долярів, не знав, де їх тут правильно приховати, і потім там інший мій однокашник допомагав їм відкрити їхні офшори на Кіпрі, да, промовисто, що якщо подивитися, хто обслуговував, які адвокати кіпрські обслуговували їхні офшори, на які потім перераховували вкрадені в Приватбанку гроші, то можна легко знайти інших клієнтів тих самих кіпрських адвокатів і з'ясувати, що вони всі так чи інакше були пов'язані з відповідними структурами там лубянськими. Знаєте, мене ще що цікавить, от вашу думку хотів почути. От ви бачите, що зараз я певним часом стежу за постами Мар'яни Безуглої і її соціальною, скажімо, те, що вона робить в соціальних мережах. Знаєте, коли я почав це робити? Я це почав робити з осені минулого року, коли я побачив, як вона хейтить Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил, як вона хейтить самі Збройні сили, командування Збройних сил України. І вже після того я зрозумів, що, скоріше за все, це певна така лінія комунікаційна, яка вибудовується. І от зараз Мар'яна Безугла сходила на ефір на Суспільне, і після цього почалося. Вона в своїх соціальних мережах ставить таке риторичне запитання: а навіщо нам взагалі Суспільне? Може, нам і телемарафон не треба, а може ми зробимо один єдиний телеканал на всю країну, який буде працювати, навіщо нам це все треба? І такі кошти ми на це виділяємо, 2 мільярди на Суспільне, майже 2 мільярди на телемарафон. А давайте от щось будемо робити з цим. Ну, я розумію, що вона людина далека від медійного середовища, але тим не менш в мене це викликає насторогу, певно. Тому що на прикладі Валерія Залужного я вже розумію, що там, де є Мар'яна Безугла, і починаються такі рухи, от щось має відбуватися. Ну, в неї ще один об'єкт для тролингу з'явився тепер. Вона тепер стосовно НАТО робить такі закиди. Вона сфотографувалася з прапором НАТО, який вона так нахилила, що типу, що НАТО вже не то НАТО. Ні то пальто. Вона, до речі, нещодавно під час візиту Єнса Столтенберга до Верховної Ради, коли він завітав, вона навіть написала, що я до нього підійшла і сказала, що от ми тут помираємо, а ви там. Ну так, а те, що гроші, які американські чи європейські структури нам виділяють, ми витрачаємо на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям. Тобто, нагадаю, що найбільшими реципієнтами сьогодні через цей телемарафон є телеканал «Інтер», співвласника якого Фірташа вже там більше 10 років американська Феміда намагається
повернути дивитися його із традиції до Сполучених Штатів, а інший телеканал «Він плюс один», його власники Медведчук та співвласники Медведчук та Коломойський, ну, посередковано там через дружину чи там через інших своїх там клівретів, але ж це ті, кого американці вимагають видачі, а ми їх телеканали за рахунок тих коштів, які нам американці виділяють, фінансуємо. Ну, тобто це настільки промовистий факт про якість цього телемарафону. Чиї ж інтереси він справді захищає? Може, все ж таки тих агентів російського впливу, які роками тут банкували тут на Банковій. Ну, нагадаю, що... Ну, ви бачили ці меми, до речі, з Верховної Ради, коли депутати фотографувалися з Єнсом Столтенбергом. Там і Микола Тищенко теж сфотографувався в футболочці. Такий здорувань. А, де написано армія, де там? Так, армія написана. Я собі сижу і думаю, пане Миколо, Єнс Столтенберг стільки не їсть, як їсте ви, бо він худенький. Вони стільки в Європі не їдять, а ви їсте дуже багато. Ну, да, і він там заявив вже після цього, чи перед тим, що взагалі найгероїчніша Верховна Рада оця 9-го скликання, що вони всі просто герої, що треба їм взагалі пам'ятники вже тут ставити. Що такого героїчного вони зробили? Коли вони абсолютно безвідповідально, нагадаю, що перед самим вторгненням вони... півтора місяці пішли на канікули, коли весь світ нас попереджав, а Верховна Рада спокійно поїхала відпочивати, ну, на чолі з самими своїми головними там диригентами цієї зеленої команди, які відпочивали, то там святкували день народження Єрмака в Гуті, потім поїхали на цей Буковель, потім родини їхні шкурнули до цього на Сейшели, і там, як дехто стверджує, самі вони теж перші особи долучилися до цих родин після Буковелю, а потім терміново мали повертатися, коли вже дізналися, що летить голова ЦРУ до Києва, і терміново треба з ним організовувати перемовини. Той самий Бернс, який після свого прибуття до Києва, після того, як показав всі ці карти, поїхав, виявляється, що нещодавно BBC зробили сюжет, що він разом з американськими іншими дипломатами і фахівцями поїхали спеціально до Гостомеля. Вони, інспекційна така була поїздка, наскільки захищений Гостомель, встановили там камери спостереження, які передавали інформацію, в тому числі, я так розумію, американським структурам. А після цього за два тижні відбулось рішення, відповідний наказ про те, щоб цю бригаду Нацгвардії, яка захищала це литовище, передислокацію, відбулася їхня передислокація, колись там захищати якийсь міст серед в Сєвєродонецьку, да, замість того, щоб виконувати ті обов'язки, на які вони були налаштовані, які роками вони готувалися захищати саме аеропорт. І ніхто ж досі не поніс на це ніякої відповідальності. Як так сталося, що лишилося там декілька десятків цих срочників, які захищали замість навчених і озброєних відповідним чином нацгвардійців? Як так сталося, що ті дивізіони Шилки, які прикривали це литовище з боку цього київського водосховища, були знов ж таки передислоковані в зовсім інші міста? Як так сталося, що стратегічний об'єкт аеропорт Жуляни залишився без жодного охоронця, і генералу Кривоносу довелось там потім, ну, власними зусиллями знешкоджувати цю посадкову полосу для того, щоб не змогли здійснити посадку російські літаки, які вже ж були в повітрі, ці іли, які летіли з російськими десантниками, яким мав розчистити дорогу цей перший десант, який летів на Гвинтокрила. І зрештою там, ну, якимось дивом вдалося зупинити цю навалу і зрештою цей наступ на Київ, який потім здійснили по Суходолу, він був здійснений безпосередньо з аеропорту Гостомель, який настільки там 9 кілометрів від центру Києва.